Спорткомплекс біля 18-ї школи сьогодні – гордість всього міста. Попри бурхливі пристрасті навколо будівництва, він працює з 1 вересня. І мало не щодня на майданчиках збираються сотні людей. Займаються спортом і укріплюють здоров'я. Про це директор 18-ї школи Анатолій Мельник розказував гостям з Європи. Гордості не приховував. Я завжди дивуюся, де були ці люди раніше, де вони були, діти і ці люди. Якщо тут, один раз я нарахував 450 чоловік і перестав рахувати. Здоров'я людей у країнах Європи – найвищий пріоритет. Тож шкільний проект члени офіційної делегації і співробітництва з Україною назвали яскравим та вдалим. Переконані, це позитивний приклад співпраці влади з громадою. Вони ж бо приїхали розібратись, як вінницькій команді вдається провадити зміни, які у інших містах України гальмують роками. Керівник делегації Берен де Грот відвертий, побаченим вражений. Коли їдеш містом, то бачиш перед своїми очима чисте, охайне місто, де багато відремонтовано або реконструюється, де іде життя. Бачили, як у прозорих офісах допомагали звичайним людям. Тож ми переконані, у місті вирує життя і місто живе. Команда однодумців – запорука успіху Вінниці, запевнив європейця, виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. Ми просто робили свою роботу з відповідальністю до мешканців міста. І нам не байдуже, як будуть жити наші діти і внуки. А віднедавна у місті оселяються і вимушені переселенці, яких теж не можна лишати поза увагою. Долею тих, хто залишився просто неба через воєнний конфлікт на Сході, по-справжньому опікується і Євросоюз, запевнив дипломат. На початку жовтня оголосив про виділення 17 мільйонів євро для їхньої підтримки. Кожному місту, що виграє грант, готові виділити до 2 мільйонів євро. В першу чергу на будівництво житла для біженців. Вінниця заявку подала, адже ще на початку осені дозволили переселенцям купувати квартири за муніципальною програмою. Ми подали на грант, а грант в розмірі 2 мільйони євро. І по умовам гранту виникла така колізія. Вони кажуть, що це житло може залишатися тільки в комунальній власності. Тобто ми можемо будувати тільки гуртожиток, там, тимчасове житло, але не можемо дати людям можливості, щоб вони заплатили перший внесок і отримали житло у власність на умовах співфінансування. За словами Андрія Реви, якщо грантові кошти направити на спорудження муніципального житла, можна побудувати не 70, а 200 квартир. До того ж, люди, які оформлять кредит на їх придбання, будуть шукати роботу у Вінниці. А це – шанс адаптуватися до нового життя. Коли говоримо про проекти спорудження житла для переселенців, це все в процесі обговорення. Звичайно, ми отримали заявку від Вінниці на участь у цій грантовій програмі. Але поки що обговорюємо можливі шляхи співпраці. І сьогодні з того, що ми почули, сподобалася ідея про муніципальне житло для переселенців зі Сходу, поєднання кредитування із муніципальною програмою. За словами іноземного гостя, досвід Вінниці варто поширювати іншими містами України, адже більшість з них потребують аналогічних реформ та проєктів. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».